Що за диво? Осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Он де квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить. Листя золотом щирим палає під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким. Ну а небо безмежне і синє зачаровує серце умить. Подих вітру і листя осіннє все летить і летить.